Ярмарок «Тисяча кращих товарів України» знову у Слов'янську. Хутряний та шкіряний одяг, трикотаж та взуття, постільна та нижня білизна, вироби з овечої вовни, трикотаж та східні солодощі. Асортимент продукції на ярмарку величезний. Вперше для слов'янців на ярмарку жіночий та молодіжний верхній одяг з натуральним наповнювачем – гусячим пухом. Модний дизайн, додаткові аксесуари та вдало підібрана кольорова гама зроблять прохолодну погоду комфортною для вас. Натуральне хутро – пристрасть будь-якої жінки. На ярмарку представлені шуби, курточки та дублянки, мутонові та каракулеві, з хутра норки, песця, нутрії, комбіновані або ж з одного хутра – для жінок, дітей та чоловіків. Ми пропонуємо великий асортимент дитячих пуховиків. У нас дуже красиві моделі, лекала, дуже хороші і російський міх. Саме основне – теплий, добротний. У великому асортименті на ярмарку вироби з напівдорогоцінного каміння. Вас обов'язково проконсультують на предмет підходящого талісману або ж оберега. Много є лечебних, є бижутерія у нас. Приходіть, любуйтесь, смотрите. Особливий товар для особливих людей. Зимове взуття російського виробництва – це комфорт протягом усього холодного сезону. Обувь, производство Росія, Москва. Є на широченьку ножичку, у кого ножичка з косточкою, дуже багато варіантів. Для любителів солодкого на ярмарку спеціальна пропозиція. Східні солодощі – біла халва, рахат лукум, вироби з нуги, сушені екзотичні фрукти, бразильські горіхи. Такий оріх, як бразильський, його називають в усьому світі женським орехом. Єдиний оріх, який затримує більше количество селеновой кислоты. Также очень хорош кешью. Сырой кешью – единственный орех, который снижает сахар в крови. Так что, ребята, приходите к нам, у нас все есть. Ярмарок працюватиме в Палаці культури імені Леніна до 18 листопада. Приходьте та оцініть високу якість та асортимент кращих товарів українських та закордонних виробників.